І судячи з наступної історії, ретельно перевіряти потрібно не лише приватних перевізників. Так званий муніципальний транспорт в столиці також далекий від відмінного стану. Як підтвердження, наступна історія. У Києві на ходу в трамваї металевими уламками перебило ногу пасажирці. За попередніми даними поліції, у транспорті лопнув гальмівний диск, і його уламки загнало в салон. Попередньо встановлено, що лопнув гальмівний диск. Металевий уламок пробив підлогу, вилетів у салон і травмував пасажирку, яка знаходилася справа на другому сидінні. Загалом на момент аварії в трамваї було близько 50 пасажирів. Більше ніхто не постраждав. Травмовану 80-річну жінку забрали до лікарні. Назначена низка експертиз, які мають встановити точну причину аварії. Поліція, у свою чергу, розпочала провадження. І неначе злий фатум, неполадку зафіксували кияни і в метрополітені. Жінка розмістила пост у Фейсбуці. Каже, просто під час руху відірвався верхній поручень і ледь не пробив їй голову. В цьому випадку, на щастя, ніхто не постраждав.